Гарний подарунок напередодні Різдва отримали жителі Будевлянської територіальної громади. 6 січня у Будевлі відбулось урочисте відкриття новозбудованої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Медики розповідають, до минулого року амбулаторія була розташована у старій пристосованій будівлі 30-х років минулого століття. Тож умови прийому пацієнтів та праці лікарів потребували змін на краще. Сучасну типову будівлю звели на місці старої, яку знесли в рекордно короткі строки. Роботи почалися у травні 2020-го. Побудова амбулаторії нової була дуже велика необхідність у ній. Звичайно, умови навіть не можна порівняти з тими, що були в нас. Ми дуже задоволені. У нас є дуже гарна вода. Тепер скважину пробурили і тепер у нас чиста вода, тепла вода. Звичайно, все дуже гарне, дуже нове. Зараз у медзакладі створено всі умови для комфортного прийому пацієнтів, в тому числі таких, що не можуть самостійно пересуватись. Теплі просторі та світлі кабінети оснастили сучасними зручними меблями, налагодили водопостачання. Також у рамках проєкту медики Будевлянської АЗПСМ отримали нове обладнання. У рамках цього проєкту ми отримали три дуже гарні комп'ютери нові разом із принтером, повністю вся мебель завезена нова, тапчани, дуже гарні от у нас пеленальні столики, дуже зручні. Проєкт будівництва загальною кошторисною вартістю майже 6 мільйонів гривень фінансувався в рамках державної програми розвитку сільської медицини на 90% за кошти держбюджету, на 10% із місцевого. Амбулаторії. Це перша амбулаторія в комунальному некомерційному підприємстві Тячівської районної ради, центр первинної медико-санітарної допомоги, Будевлянська амбулаторія, одна із п'яти, перша запускається вход. Розраховую, що нашим медикам тут буде дуже приємно працювати. Надання медичної допомоги в рази якість надання в рази підвищиться, і жителі славного села Будевля і біловарців будуть обслуговуватись значно на кращому рівні, тому що саме основне – це умови. Умови для лікарів, умови для медичного персоналу, для середнього медичного персоналу і однозначно умови для жителів села. У закладі працюють троє сімейних лікарів, які обслуговують 6900 мешканців сіл Будевля та Біловарці, а також віддалених від центру присілків Руня та Глиняни. Близько 5000 жителів підписали декларації з медиками. Сьогоднішня подія має велике значення для нашої громади, так як ще такої, як зараз кажуть, великого будівництва в нашій громаді ще не було, тому що здоров'я перш за все, то має, як кажуть, бути на першому місці. Заклад відповідний, заклад, як кажуть, красивий, удобний. Я думаю, що і працівники цього закладу дуже задоволені, і односельчани. Символічну стрічку на вході до нової будови перерізали очільники Тячівської райдержадміністрації та районної ради Тимур Аверін і Юрій Берінде, а також депутат Закарпатської обласної ради від фракції «Слуга народу», членкиня постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я Наталія Штефуца. В умовах реформи децентралізації, яка зараз відбувається по країні, важливо, щоб територіальні громади мали приклад для наслідування. І от справді мені дуже приємно, що справді Будевлянська громада, Тячівщина, зокрема, можуть бути таким гарним прикладом для України, як можна реформу не розтягувати на роки. Розбудова первинної медицини на Тячівщині триває. Невдовзі подібні амбулаторії з'являться ще у кількох населених пунктах району.